Короткометражні фільми «Я не зламалась» про українок, які вижили в 90-х, «Все дозволено» про нові розваги 90-х та «Той день, коли» про незвичайні обставини, в яких українці зустріли незалежність України, такі стрічки демонстрували у перший день показу документального серіалу «Наші 30» на 8-му причалі. Відвідати цей захід прийшов миколаївець Валерій Федченко. Говорить, про показ фільмів дізнався від знайомих. Фільм про Чорнобиль знімав мій друг, прям, з яким ми досі спілкуємось, і я його дуже люблю. І я впевнений, що фільм про Чорнобиль буде топовий. Я подивився теми так загалом, і там нема таких, щоб не були мені цікаві. Тому що я був народжений рівно в 90-й рік. І, тобто, це старт мого життя, і дуже цікаво подивитись, чим жили люди, коли я тільки-тільки народився. Режисеркою 4 короткометражних фільмів з 9 представлених є Анна Цегима з лабораторії журналістики суспільного інтересу. Говорить, обирала теми, які можуть об'єднати людей в спогадах та емоціях про 90-ті роки в Україні. У нас є теми, закладається там війна в Афганістані, але це не війна в Афганістані, там не про війну, а про те, що люди, які повернулися з війни, що вони переживали. І вона називається «Нас туди не посилали». Далі в нас є серія епізод це про жінок 90-х, як вони виживали, тобто історія човникарок, історія там розвитку бізнесу, як жінки робили бізнес. Анна Цегима говорить, найважча для неї була робота над фільмом про повернення кримських татар з депортації. Ця тема, саме повернення в Крим, історія кримських татар для людей, які живуть на материку, вона взагалі не зрозуміла. Тому що тоді, в 90-ті, це був дуже складний час для України, і всі були зайняті своїм виживанням якимось, і ця тема не піднімалась. І потім якось вона така скрилась. І через 30 років мої однолітки, ми дізнаємось таку історію, за яку, якщо чесно, дуже соромно. І я, коли записувала інтерв'ю з кримськими татарами, я стояла за камерою, я плакала. Я плакала на монтажі дуже часто. Мені було реально дуже-дуже шкода. Перша стрічка, яку продемонстрували глядачам на заході, називається «Я не зламалась». Йдеться про історії трьох українок, які радикально змінили свою діяльність у першій декаді незалежності. Після перегляду фільму деякі відвідувачі заходу ділилися спогадами батьків, які пережили 90-ті. В Каховці вони робили домашні чіпси, їхали в Одесу, там продавали, в Одесі закупали рибу, приїжджали в наш город, там теж це все розділювали, все на дому. Говорили, запах у квартирі стояв ужасніший. Вот, при этом были маленькие дети, мой брат, дядя, и что в целом было достаточно сложно, но они справились. Показ документальних фільмів «Наші 30» відбувається з 12 по 14 жовтня в рамках фестивалю «Миколаїв Art Week Change». Ми були з командою, з колегами на Львівському медіафорумі. Там ми познайомилися, дізналися про проект і вирішили, а чому не показати його в Миколаєві. Відповідно, ми ще могли б це зробити раніше в ДОФІ, але потім так склалося, що якісь терміни відтерміновувалися і фестиваль вже набігав, доходив до свого початку. І нас осінило, що тема ж з фестивалю «Зміни». І суть фільму – це також про ті зміни, які ми всі з вами пережили, про зміни, які відбулися після розпаду Союзу і створення нової держави. Лабораторія журналістики суспільного інтересу працювала над фільмами півтора роки. За словами продюсерки проєкту «Наші 30» Наталії Гуменюк, цикл документальних стрічок продемонстрували у Києві, Тернополі та Івано-Франківську. Для нас головне було, щоб наші герої – це були живі люди зі своїми історіями, щоб вони говорили прямою мовою, щоб це була їхня мова. Не наша думка про них, а от як вони сказали. Сам проект – це проект суспільного, який фінансувався посольством Сполучених Штатів. Це був відкритий конкурс, в якому було приблизно 150 тисяч доларів. Наше головне завдання – почути від людей, чи вони пам'ятають щось з своєї молодості, чи виникли в них взагалі запитання про той час. Олександр Грець, Сергій Курп'ятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.